Берліні 17 по 25 червня проходять перші змагання Всесвітніх ігор спеціальної олімпіади. Офіційна церемонія відкриття відбулася ввечері в суботу. Лише 8 спортсменів зі всього світу мали можливість принести олімпійський вогонь цього року. Серед них і наш смілянин – легкоатлет Дмитро Подгорський. Цьогоріч до збірної України входять спортсмени з Волинської, Житомирської, Запорізької, Кіровоградської, Тернопільської, Харківської, Херсонської, Черкаської областей і міста Київ. Офіційна делегація складається з 36 осіб. Всесвітні ігри спеціальної олімпіади є найбільшою інклюзивною спортивною подією у світі. Спеціальні олімпійські ігри проводяться раз на 4 роки. Німеччина вперше приймає подібний спортивний захід. Для українських легкоатлетів дисципліни стартували з 19 червня. Попри дуже потужний склад нашої збірної, спортсмени відчувають сильну конкуренцію. Тож 17 по 25 червня вболівайте та підтримуйте українську збірну. Для цього вам потрібно вводити в різних соцмережах хештег «Берлін-2023».